Протягом останньої доби по всій лінії фронту відбулося 38 бойових зіткнень з ворогом, повідомляє Генштаб Збройних сил України. Запеклі бої тривають на Авдіївському напрямку. Окупанти не полишають спроб оточити місто. Проте наші воїни стійко тримають оборону і завдають ворогу колосальних втрат. Так, днями окупанти на цьому напрямку втратили майже 900 військовиків, убитими та пораненими. Знищено та пошкоджено майже 50 танків та понад 100 одиниць броньованої техніки. Ну а про ситуацію в Авдіївці докладніше поговоримо далі. До ефіру доєднується Віталій Барабаш, начальник Авдіївської міської військової адміністрації. Пане Віталію, вітаю вас. Слава Україні, вітаю. Героям слава. Розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація в Авдіївці, як почалася ця доба? Ніч пройшла більш-менш спокійно. По території громади не було масованих обстрілів, не було авіаракетних ударів протягом ночі. А доба в цілому, ну, скажімо так, в світовий день гатять вони. Гатять і зі ствольної артилерії, з системи РСЗВ. Звичайно, і авіабомбові удари вчора були по території громади. Ну, дякувати Богу, немає у нас за минулу добу не поранених, не загиблих цивільних. Що стосується початку цієї вже доби, то ніч, повторюсь, була більш-менш. Були такі поодинокі прильоти по старій частині міста, по центральній. Зранку 6:10 відбувся масований обстріл старої частини міста. Там декілька вулиць потрапили під масований обстріл. Поки що інформації на рахунок загиблих або поранених цивільних не надходило. Сподіваюся, що так далі і залишиться. Що стосується дій ворога по лінії оборони нашої, то там вони дійсно активнічають. Там тиші немає взагалі ні вдень, ні вночі. Гатять вони з усього, що є в наявності. Вночі були там і авіабомбові удари по, скажімо так, позиціям, і авіаракетні, і, звичайно, ствольна артилерія працювала не без того. Ну і стрілецькі бої також всю ніч ми чуємо, вони не вщухають там. Не лишає ворог цих спроб все-таки оточити місто. Кидає він на штурми на півночі і на півдні від міста все нові і нові свої сили. Останніх дві доби здебільшого вони діють невеличкими групами, намагаються з декількох напрямків одночасно все-таки знайти шпарини в обороні. Але ж ну, успіху не мають, всі атаки відбиті. Дякувати хлопцям, оборона тримається. І взагалі дуже часто питають, чи дійсно, бо на телеграм-каналах з тієї сторони дуже, дуже часто і дуже багато пишуть, що прорвали лінію оборони укронацистів, хоча ну, це все неправда, лінія оборони тримається, жодного прориву немає і не відбулося. Ну так, російські телеграм-канали і їхні поплічники пишуть усіляки. Ми до цього вже звикли за рік і 9 місяців. А трошки інше, дозвольте мені спитати. Ви кілька разів згадали про цивільних. Хочу запитати, скільки зараз цивільного населення залишається в місті, ну і скільки серед нього дітей? Дякувати Богу, примусова евакуація та постанова, яка була свого часу введена в дію, дала нам змогу, розв'язала руки, і ми, скажімо так, коли вже вона почала діяти, ми лякаючи батьків тим, що вона от-от буде прийнята, нам вдалося вивезти всіх дітей, майже всіх, бо одна дитина офіційно в нас ще залишається в місті, більше ніж півроку ми не можемо знайти цю дитину. Багато версій, навіть такі, ну, вони неофіційні, що дитина десь, мабуть, зі своєю матір'ю десь загинули вже в старій частині міста, ми просто фізично не можемо її знайти. Сподіваюся, що все-таки хлопчик живий і найближчим часом трошки стане тихіше, ми поновимо ці пошукові наші роботи по старій частині міста і все-таки хлопця знайдемо і вивеземо. Що стосується цивільного населення, то вчора нам вдалося таки оцю планку 1600 перевалити, і вчора евакуація двоє людей вивезли, і таким чином у нас 1599 людей сьогодні станом на ранок залишається в місті. Є евакуація запланована і на сьогодні, і на завтра. Сподіваюся, що все-таки, ну, дивлячись навколо, що відбувається, яка ситуація дуже непроста навколо міста, та й в самому місті, плюс зима вже дуже близько, люди, враховуючи ці всі речі, все-таки більш активніше будуть виїжджати з місця, розуміючи, що ну, далі буде тільки складніше. А зараз яка ситуація, гуманітарна ситуація в місті для тих 1599 людей?
Поки ну з початку цього загострення від 10 жовтня ми припинили завезення гуманітарної допомоги в місто. З точки зору безпекової складової, бо ну дійсно там 22 кілометри дороги майже постійно під обстрілами, щоб не наражати на ну на дійсно дуже серйозну небезпеку хлопців, які займаються саме цим напрямком. Але ж є все, дійсно є гуманітарна допомога в місті присутня, і продукти харчування, і гігієна, і медицина, все в достатній кількості. Ми спочатку повномасштабної війни завжди намагались підтримувати той резерв в місті, ну скажімо так, НЗ, ну мінімум з розрахунку на 2 місяці, розуміючи, що люди потрошку їдуть, а той, скажімо так, та кількість резерву, ми її не зменшували, то розуміємо, що ну його навіть на трохи більше 2,5-3 місяці це точно в місті є. Звичайно, що тільки стане то трохи тихіше, ми поновимо завезення гуманітарної допомоги в місті. Щодо бойових дій, а які втрати несе ворог під Авдіївкою? Шалені втрати. Ті дані, які дають наш генеральний штаб, я думаю, що вони навіть трошки занижені, бо реальна картинка буде трохи пізніше. Не все зразу оперативно подають і наші хлопці, і ну просто фізично це дуже складно порахувати на полі бою, скажімо так, дуже чітко. Шалені втрати і техніки, і особового складу. Звичайно, що такі речі їм треба якось пояснювати і своєму командуванню, чому стільки гине особового складу. Таке недоцільне використання техніки, яка також пошкоджена чи знешкоджена взагалі. І тому вони все-таки ну, мають на меті, і я думаю, що будуть вони до останнього тиснути, чого б їм цього не вартувало, і будуть намагатися все-таки місто оточити. На вашу думку, пане Віталію, чому для них важливий цей населений пункт? Чи це просто вони побачили шанс у цьому виступі взяти в оточення? Їм здається, що це здавалося, що це має бути легко? Ну, декілька пояснень, на мій погляд, цьому є. Перше, це дійсно, ну, якщо подивитися на мапу, здається, ну, що тут, як сказав Андрій Цаплієнко, будь-якими очима російського генерала, тут, вроді, як по мапі, все дуже просто. Взяли і різанули. Це виглядає на мапі. В реаліях, ну, це дуже складно, і я не знаю, наскільки треба, чи це настільки була викривлена ця інформація знизу доверху, я маю на увазі там від нижчого командування на місці, там на передовій і до вищого політичного командування Російської Федерації, що вони думали, що це так просто. Друге, це то, що ну їм треба якісь, ну вони ж сакральні ці всі речі, Рашка ж без цього не може, їм треба ці побєди. А побід щось останнім часом немає. На Бахмуті, скажімо так, навпаки, Запорізький напрямок також все недобре, Херсонський напрямок також ну, дуже багато проблем. Плюс ППО по Криму щось взагалі незрозуміло, як відпрацьовує. Тому треба якусь побіду. Чому це не може бути Авдіївка, яка є кістка в горлі з 14-го року під боком Донецька і не знаю, скільки вже спроб було все-таки це місто захопити, в лобову не пішли, треба робити ці котли. Плюс вони розуміють, що якщо казати з тактичної точки зору, то Авдіївка – це стратегічна пануюча висота. І з Авдіївки відкривається ну, дуже серйозне, скажімо так, поле зору, да, там декілька десятків кілометрів лінії фронту, вони дійсно як на ладоні. Ті задачі, які їм ставлять в чергове, да, вже ми то звикли до них, що вони там постійно розказують про вийти на адмінкордони Донецької області, тільки постійно міняють вони цей дедлайн, ну, чергово поставили до кінця року взяти Донецьку область. Звісно, що цього не відбудеться. Вони там ці декілька кілометрів не можуть там вже 1,5 роки пройти, а тут до кінця року всю Донецьку область. Але ж без Авдіївки це однозначно їм не вдасться, і вони не можуть її полишати в тилах, її треба брати. Ну і та річ, яку вони дуже часто розганяли, треба ж знову ж якось пояснити, такі шалені втрати. Вони
спочатку нашого контрнаступу розганяли в себе в телеграм-каналах та й взагалі по так званих ДНР, ЛНР, що головний удар контрнаступу Збройних сил України буде саме на Донецьк. І от вони зараз пояснюють такі шалені втрати, що вони упередили головний удар Збройних сил України на Донецьк тим, що вони пішли перші в наступ на Авдіївський напрямок, бо саме з Авдіївки планувався, скажімо, цей штурм Донецька. Ну, а так, в цілому, звичайно, що треба і Путіну якісь там побіди, і от хтось там обіцяв йому на день народження, що Авдіївка буде, немає. Скоріше за все, там, не знаю, там, якщо він здохне, то там, ото буде подарунком, що ГПК будемо плясати в Авдіївці, це точно. Абсолютно вірно. Пане Віталію, дуже вам дякую за коментар. Ще більше вам дякую за вашу, ну, дуже нелегку, але надважливу роботу. Це, нагадаю, Віталій Барабаш, начальник Авдіївської міської військової адміністрації, військово-цивільної адміністрації. Дуже вам дякую і за службу в тому числі. На все добре. Йдемо далі.